На сьогоднішній день вдалося погодити три основні рішення, повідомив голова Мукачевської РДА на брифінгу щодо суви ґрунту у Кольчині 10 травня. Перше, це обов'язково наполягати на тому, щоб було відселення людей, які там проживають. Друге, ми спостерігаємо і надалі за цією горою і будемо звертатись для консультації в різні фірми, які мають ліцензії щодо підриву або в сусідні кар'єри для того, щоб нам допомогли зробити певні висновки, аналіз, чи буде сув наступний, чи не буде сув, чи треба робити штучний сув. Третє питання, яке розглянули на колегії, чи не найголовніше – грошова оцінка завданих ушкоджень. Так як кар'єр знаходиться на балансі облавтодору, то й відшкодовувати збитки будуть з обласного бюджету. Вона складає 1 750 000 гривень. Я спілкувався з головою обласної державної адміністрації Геннадієм Геннадійовичем Москалем. Плануємо так орієнтовно на липень за цей час. Чому липень? Тому що по результатам півріччя область буде розуміти, що в них з перевиконанням бюджету, і тоді вони вже будуть планувати там допомагати людям з тим фінансуванням. Під час суву два будинки завалило повністю. В одному із них ніхто не проживав, в іншому мешкала жінка, якій відтепер потрібно шукати нове житло. Ще один будинок постраждав частково. Його господар будував 8 років. Чоловіку у якості компенсації на відселення планують виділити 1 300 000 гривень. Але це тільки в тому випадку, якщо область надасть ці кошти. Ми не знаємо, чи нададуть нам ці гроші в повному об'ємі. Тобто подивимось. Якщо так, то там практично 1 300 000 – це один будинок, той новий, який там проживала родина, і останні гроші – це на придбання другого будинку. Що стало причиною трагедії, поки невідомо, адже, зі слів голови РДА, підривні роботи у кар'єрі не проводили з січня. Та не виняток, що на території могли проводитися несанкціоновані роботи. У будь-якому випадку проживати у своїх будинках постраждалі вже не зможуть, а відтак чекають на фінансову підтримку області, щоб купити собі нове житло.